центр. От, значить, стоять здоровенні балони з вуглекислим газом, є кондиціонери і є резервне живлення. Тобто, як ми туди переставили минулого року, у нас жодних проблем з сервером не було. І дані три рази на тиждень копіюються, існує три копії. Тобто, що ще треба, я вже не знаю. Чим Укрбін гарний? Укрбін гарний тим, що ми розуміємо його архітектуру. Він створений нашими людьми. І він буде продовжуватись розроблятись нашими людьми. Тобто, крім того, що там викладається на широкий загал, там можна дописати скрипти, можна, значить, зробити ще якісь запити в цьому SQL, і він вам видасть повний аналіз того, що можна взагалі видати. Ну, звичайно, що до цього треба дійти, просто це вже інше, це вже аналіз, а не передача туди даних. От. Що стосується GBIF. Ми те, що зробили. Да. От, ми те, що зробили, і коли пан Олег показував ту мапу, значить, таку голубеньку, зелененьку, сіреньку, от асоційовані члени, дійсні члени, от і дійсні члени – це ті країни, які можуть взагалі голосувати і приймати рішення. От, асоційовані можуть вбивати туди дані, ну і щось там отримувати в результаті. От. Так от, асоційований член, на цьому, мабуть, треба було зробити акцент, він не постійний асоційований член. І в цьому, значить, є певна халепа. От. Тому що асоційованим членом країна може бути до років з 5. Потім все це починається, значить, починаються проблеми, і як ви розумієте, що англосакси, вони не схильні до того, щоб комусь давати якісь пільги пожиттєво до самої пенсії. І треба платити за те, що ти член, ну просто членські внески. Внески досить, ну це не для окремої людини. Це внесок для країни. Він невеликий от, стосовно країни. Але наше Міністерство екології, воно просто не зможе їх заплатити, тому що нікому не треба возня з валютними рахунками там і ще з чимось. У нас є такі проблеми в іншій галузі, але повірте, от, наше казначейство просто не розуміє, що таке міжнародний договір. Просто воно не розуміє. А ще більше не розуміє Приватбанк. Тобто, та ви що, тут люди, розумієте, самосвалами гроші вивозять, а ви хочете якихось 10-20 тисяч кудись перевезти, невідомо за що, за якесь членство. Тобто, всій країні потрібно ще над цим дуже довго працювати. Я думаю, що, мабуть, ми повинні стати такі асоційованими членами. От, ну, надію на те, що років через 5, або там Душак, або ми, щось таке має відбутися. І тому я ще раз, вас вже закликали, і я ще раз всіх, особливо співробітників інституту, закликаю об'єднатись, полишити оці всі сумніви стосовно того, що ну от ми там, значить, нам же ж треба авторство, от, і друге, що ну, точні координати взагалі заборонені законодавством про Червону книгу. Просто заборонені. Тобто, якщо в законі про Червону книгу щось написано інакше, ну не знаю. Я читав, що заборонено. Буквально маленька поправка, тобто було дуже багато, ну, найбільше питань, які були, наприклад, до збірки, я повторюсь, до речі, що це просто етап збору даних, це просто була можливість, і люди, які самі не опублікувалися на Укрбін, в тому числі, хоча
під соусом безкоштовної публікації щось від них отримати. Але з приводу точності координат, оскільки форма, ну, майже всі автори шукали через Google Earth координати, люди отримали, це не дані зібрані в полі, це дані отримані аналітичним шляхом. Тобто теоретично, якщо будуть якісь проблеми юридичного характеру, наприклад, там які-небудь активісти захочуть оцінити дії інституту як неправомірні, наприклад, то це не є дані зібрані в полі. Всі ці дані отримані авторами особисто, але аналітичним шляхом. Тому номінально це я не хотів би, значить, щоб мене зрозуміли так, наче ми отут порушуємо державну таємницю. Я просто хотів би сказати, що таке розмиття даних, воно достатньо і воно необхідне, а справжні дані повинні такі зберігатись у базах даних. І для цього потрібно змінити просто законодавство, яке було зроблене дуже некваліфіковано завдяки нашим екологістам. І давно. Так що, отаке. Дякую вам дуже. І сподіваюся, що ми будемо працювати в цьому напрямку.